Глядачі, всім доброго дня. Вітаю вас, любиме село. Просив з підписників показати курочок. От прийшли ми з Марком, з моїм сином на міні-ферму. І наш кінцевий результат осінній. Що по кого так? По мастер-грай, по іспанців. Залишилося когутів. Залишилось 5 когутів. У нас трошки ми, правда, підрізали, самі підрізали, а 90 когутів у нас здохли. Якимось чудом в загальному з корми 90 когутів пішли в мінусі. Так що, по когутах, що можемо сказати, зроблю зваження їх, зважу і покажу, який приріст, яка кінцева вага осіння їх. І більшість усього в деталях вам про них розповім. Так що дивіться наступні відео. Кури гарно, ці іспаночки гарно такі, бачите, також питані курочки. Вже почали нестися молоді кури. І вже конкретно вам зважу курка, скільки має когут. З дитиною трохи незручно. Так що дивіться наступні рубрики. Лишились дві індички. З 30 куриць, що було з індички, кабан залетів, все з'їв. Лишилась одна курочка, бачите, яка там на задньому плані, яка дуже гарна. От одна так на і вивелась, так одна і вижила. Нічого, будемо чекати весни, і весною будемо це все підживлювати під них. Всім дякую, всім гарного дня. До нових зустрічей.